20.30 в ефірі новини на Суспільному. Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Спалили обудало судді. У Черкасах відбувся мітинг через рішення суду у справі вбивства журналіста Василя Сергієнка. Зараз в цей період безвладдя, зміни влади, вони скористалися цим моментом. Черкаський парк «Долина Троянд» реконструюють. Як до цього ставляться містяни? Якщо ми будемо звичайно постійно там на часі, не на часі, то ми взагалі нічого не будемо робити, не розвиватимемо місто. У Черкасах вчать водіїв тролейбусів. Система керування дверима тролейбуса складається з пневморозподільника, розташованого по центру над дверима. На Соборній площі у Черкасах під час мітингу через рішення суду у справі вбивства журналіста Василя Сергієнка спалили опудало. За словами організатора акції черкащанина Дмитра Кухарчука, це був манекен судді. Нагадаю, 22 серпня обвинуваченого в організації викрадення та вбивства журналіста Василя Сергієнка відпустили з-під варти під домашній арешт. Так вирішив Городищенський районний суд Черкаської області. За інформацією начальника головного управління поліції області Валерія Лютого, участь у мітингові взяло 50 осіб. Далі розповість Ірина Філенко. Ми очікуємо якоїсь реакції. Якщо реакції не буде, нам доведеться безпосередньо їхати під офіс президента. На думку черкащанина та співорганізатора мітингу Дмитра Кухарчука, обвинувачені можуть уникнути покарання. 5 років тому вбили корсунського журналіста, відомого народного героя України Василя Сергієнка. І 5 років поліції за 5 років вдалося виловити майже всіх злочинців, які приймали в цьому участь. І 5 років нам вдавалося втримувати їх у в'язниці. Черкасець Олег Собченко, товариш родини вбитого журналіста, був у суді 22 серпня. Каже, що рідні Сергієнка розраховували на медичну експертизу щодо стану здоров'я обвинуваченого, але її не було. Експертизи не було, і попри це суд все-таки абсолютно безпідставно. Той же суд, який закривав його кілька разів поспіль, при тих самих всіх ризиках, які існують, вони все-таки його випустили. І наше обурення колишнім рішенням Городищенського суду, яким випустили Мельника, це є організатор банд вбивць, викрадачів Василя Сергієнка, якого там вони намагалися 2 роки випустити, в них не виходило. А зараз в цей період безвладдя, зміни влади, вони скористалися цим моментом. І якщо не буде реакції Офісу президента на сьогоднішнє наше зібрання, на ці наші послання, що ми туди надішлемо, то ми будемо збиратися там. Під час мітингу до учасників вийшов голова облдержадміністрації Ігор Шевченко. За його словами, впливу на судову владу він не має. Сказав, що це прерогатива громадськості та медіа. Ситуація говорить про те, що та реформа судова або мала якісь недоліки, або просто її треба перезапускати, така позиція на сьогодні президента. І так воно має і відбутись, буде новий уряд, буде сформована спеціальна комісія і судова реформа, більш за все, що буде перезапущена. Я завтра їду на другій половині дня до Києва і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом. За словами начальника головного управління поліції області Валерія Лютого, у цій справі правоохоронними органами було проведено усебічне розслідування. І нині поліція чекає рішення суду. Що стосується цього кримінального провадження, працівники поліції виконали все, що є. Були проведені певні слідчі дії, і матеріал було скеровано до суду. Під час мітингу на Соборній площі учасники заходу підпалили манекен, який, за словами черкасця Дмитра Кухарчука, символізував суддю. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Нагадаю, під вартою обвинувачений у викраденні та вбивстві журналіста Василя Сергієнка перебував 2 роки і 3 місяці. 4 квітня 2014 року журналіста Василя Сергієнка викрили у Корсуні. Наступного дня його знайшли мертвим у лісі. У злочині підозрюють групу із 6 осіб. 4 з них затримали упродовж 2015-2017 років. Один з них залишився під вартою. Стан пораненого військовослужбовця з Черкащини, якого 25 серпня разом з іншим бійцем доправили до лікарні імені Мечникова у Дніпрі, важкий. Про це сьогодні повідомив головний лікар медзакладу Сергій Риженко. З його слів, поранення обоє військовослужбовців отримали біля Мар'їнки Донецької області. Їх прооперували. Їх в тяжкому стані.
Їх у важкому стані доправили до лікарні імені Мечникова. Обидва на апаратах штучної вентиляції легенів з множинними пораненнями тулуба. Одного з них – Валентина, йому 49 років, величезна кількість осколкових поранень. Закрита травма грудної клітки, поранення рук, ніг і пальців. У другого бійця – Олександра, він родом з Черкаської області, сержант. В нього відкрите поранення живота. Йому за екстреними показниками була проведена складна операція. Пошкоджений кишечник, а також множинні поранення кінцівок тулуба. На теперішній час він знаходиться в відділенні реанімації. Де служив військовий з Черкащини та за яких обставин отримав поранення, журналістам Суспільного у військкоматі області не розповідають. Зі слів прес-секретаря Черкаського обласного об'єднаного військового комісаріату Володимира Левченка, обставини події не розголошують з міркувань безпеки. Черкаський парк «Долина Троянд» реконструюють за 10 мільйонів 210 тисяч гривень із міського бюджету. Про це Суспільному повідомив директор комунального підприємства «Дирекція парків» Андрій Куча. Думку містян з цього приводу не врахували, каже голова громадської організації «Молода Черкащина» Вікторія Феофілова. На її думку, таке вкладення коштів міста є неефективним. Ситуацію з'ясовувала Дар'я Шевченко. Черкащенка Валентина Матвієнко кожного дня прогулюється парком «Долина Троянд». Жінка каже, що плитки тут не вистачає на пішохідних доріжках. Собачки, звісно, тут ніхто не гуляє, це просто так пройшлися. Може, якийсь там тротуар, може, десь щось підправити, а так убрати все плиткою – ні. Тричі на тиждень парком на велосипеді проїжджає Ірина Лазарєва. Вона каже, парк змінювати не потрібно. Тут відбуваються свята, люди приходять на пікнік. Я вважаю, це місце для медитації кожного з нас. Це живе місце, а плитка – не синонім життя. На цих ілюстраціях ви бачите, яким парк має стати після реконструкції. Автором графічної частини проєкту є черкаський скульптор Роман Турецький. Переможцем аукціону реконструкції парку, який відбувся 16 серпня, стало підприємство «Євробудстандарт». Воно має виконати роботи за 10 мільйонів 210 тисяч гривень, повідомив керівник дирекції парків Андрій Куча. Голова громадської організації «Молода Черкащина» Вікторія Феофілова на сесії Черкаської міської ради, яка відбулася 22 серпня, зазначила, рішення ухвалили, не врахувавши думку містян. На думку жінки, це неефективне використання бюджетних коштів при більш нагальних потребах у місті. Вже існує дефіцит бюджету, а жителі постійно скаржаться на нестерпні умови інших об'єктів. Стан туалетів у дитячому парку, наприклад, окремих дитсадках, стан медичних закладів, доріг, тротуарів. Таке послідовне відстоювання, закопування коштів у плитку та ігнорування думки жителів міста може свідчити або про повну неповагу до думки громади, або про корупційні інтереси замовників. Черкащанка Дар'я Подолян у червні зареєструвала електронну петицію, у якій просила зупинити втілення проекту та провести громадські консультації. Її підтримали 250 осіб. Депутати петицію не підтримали. Директор комунального підприємства дирекції парків Андрій Куча каже, громадські слухання по долині Троян проводити не будуть. Моя особиста думка, так, чи там плитка заважатиме чи ні, я вважаю, не заважатиме. Я вважаю, це моя особиста думка. Так, як людина, яка там ходить, гуляє кожного дня практично. Так? Я вважаю, що вона там лишньою не буде. Чи потрібно її робити, чи вона на часі, чи вона не на часі? Так. Якщо взяти, передивитися всі проблеми міста, то да, воно десь не може не на часі плитка зараз її робити. Але якщо ми будемо звичайно постійно там на часі, не на часі, то ми взагалі нічого не будемо робити, не розвиватимемо місто. Керівник профільного комунального підприємства провів опитування, декілька разів проводив, в тому числі департамент ЖКХ проводить. В якому вигляді ці консультації повинні проводитися? Ну, давайте проведемо загальноміські слухання стосовно розміщення, чи стосовно місця розміщення стели «Я люблю Черкаси». Давайте здамо її на металобрухт. Давайте хтось відповість, хто був автором цієї історії, хто так дорого її купив. Я за тільки. Ну, але, шановні друзі, давайте відверто скажемо. Ви ж не думаєте, що міський голова всесильний? Зі слів Андрія Кучі, роботи завершать до 25 грудня цього року. Підрядник виконає демонтажні роботи, далі облаштує бортові камені. Укладе близько 9 тисяч квадратних метрів фігурних бетонних тротуарних плит. Також встановлять 17 лавок та облаштують 700 квадратних метрів газону, додав директор департаменту. Дар'я Шевченко, Фадір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. 12 людей на базі комунального підприємства «Черкасиелектротранс» вчать водити тролейбус. Після завершення навчального курсу студенти отримують посвідчення водія категорії «Т». Семеро учнів – черкащани і перебувають на обліку у обласному центрі зайнятості.
Ірина Філенко побувала на практичному завданні та поспілкувалася із майбутніми водіями громадського транспорту. Система керування дверима тролейбуса складається з пневморозподільника, розташованого по центру над дверима, та двох пневмоциліндрів. Сьогодні у студентів практичний курс – електричне обладнання та будова тролейбуса. 4 дні на тиждень для них начітка лекцій, 1 день – виробниче навчання. Чи працює освітлення салона само по собі, чи від коли вимкнений тролейбус? Як ви ще освітлення працює? Салона підключено до системи тролейбуса автономно, самостійно. Незалежності, якщо навіть виключений весь тролейбус, освітлення салона можна вимкнути. Кожен абітурієнт може, як казав, подивитися, потрогати і узнати, де воно, що воно, для чого воно в роботі, для чого потрібно йому. Роман Рябоконь каже, що має 19 років викладацького досвіду і характеризує нинішню групу як цілеспрямованих та зацікавлених у навчанні студентів. Останнім часом на курси приходять люди вже з якимось досвідом роботи і опитом, і освітами різних спеціальностей. Остання ця група – люди, в основному, вища освіта різних напрямків. Черкащанка Юлія Проценко каже, зацікавилася курсами водіїв тролейбуса, бо захоплюється автомобільною справою. Ну, в нас поки що тільки теорія, як ми нас вводять в процес. Потихеньку проходимо там деталі, ну, теоретичні от ці будова, все. Тобто ми до їзди до нас ще не доходило, звісно. Серед 12 студентів курсу – п'ятеро із Кропивницького. Серед них – Дмитро Мусієнко. Він каже, що після навчання у Черкасах поїде додому. Це моя мрія була на городському великому транспорті. Ну, більше якось, як я навчався, я хотів на автобусах. Ну, в житті в мене якби не доходило до цього, а тут така можливість підвернулася. І я з жінкою прийшли до одного такої рішення, якби, що можна спробувати навчатися. Кропивчанка Ірина Гвардіон працює кондукторкою і вирішила змінити професію та кермувати тролейбусом. Стараємося. Намагаємося розуміти. Нам дуже дохідливо це все пояснюють. Дуже чекаємо, коли у нас почнуться водіння. Кажуть, що з вересня. Ми всі цього дуже чекаємо. За словами заступника директора комунального підприємства «Черкаселектротранс» Олексія Ворони, минулого року підготували 9 водіїв тролейбусів, цьогоріч 12. Усіх їх працевлаштують на підприємствах у Черкасах та Кропивницькому. Наш навчальний заклад готує водіїв із осіб, які мають статус безробітних. Тобто через міський центр зайнятості, значить, з фінансуванням. В даній групі є ще 5 осіб, які за договором із нашими колегами міського електротранспорту Кропивницького, значить, ми підготовимо і 5 осіб для підприємства міста Кропивницька. 7 осіб від нашого міського центру зайнятості для нашого підприємства. Як каже Олексій Ворона, у планах підприємства – отримання ліцензій для підготовки слюсарів. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкаський танцювальний колектив «Драйв» готується до нового сезону. Про це журналістам Суспільного повідомила керівниця клубу Анна Задніпровська. 15 жовтня танцівники вирушать до Одеси на всеукраїнський турнір. На одному з тренувань побувала Олена Нечитайло. Так відпрацьовують дуетний номер до Одеси семирічна Аліна Задніпровська та Анна Дорошенко. Ми будемо дуети, ще два дуети, диско і сольники. Ми тренуємося намного інтенсивніше і ми хочемо, щоб ми займалися до 11 років. Хочемо навіть знак виграти. Дев'ятирічна Олександра Кушні розповідає, над якими номерами працює. Зараз я мені роблять диско, слоу. Я тренуюсь як можу, і групові є по 2 години, 2 години, да. Гімнастика і танці. Софія Чербакова пояснює, що найскладніше для неї в підготовці до змагань.
Подобаються мені найскладніші танці. Чому? Там я більше всього займаюся. І мені ще від таких танців йдуть тяжко. Вероніці Дмитрик 12, 8 з них вона займається танцями, розповідає про свої плани на сезон. Я здобула перше місце на чемпіонаті України. Скоро почнеться новий сезон. Я вже готуюся до нового сезону. Будуть перші змагання в Одесі, а потім буде ще чемпіонат України. Я також буду намагатися знову здобути перше місце у категорії фрістайл. Влітку танцівники провели підготовчі збори, розповідає тренерка Анна Задніпровська. Ми запрошували різних педагогів з Києва, з Дніпропетровська, які показували свою майстерність нашим дітям, а наші діти це приймали. Зі слів Анни Задніпровської, до Одеси вирушить 20 танцівників. Нині вони тренуються щодня по 2 години. На змагання готують півсотні номерів, сольні, дуетні та командні виступи. Відпустки в нас зовсім не було, ми танцювали все літо, займалися, тому що в нас дуже насичений рік був і буде насичений рік, тому що в нас танцювальний сезон починається не з вересня місяця, а з початку нового року. Анна Задніпровська додає, після Одеси розпочнуть підготовку до чемпіонату України. Олена Нечитайло, Олександр Костирко, новини на Суспільному, Черкаси. На цьому все. Більше новин ви можете знайти на сайті Суспільного та Фейсбук-сторінці. Гарного вечора!